Судновласник забере затонулий танкер «Делфі» з пляжу «Дельфін» за власні кошти. Наразі компанія готує на погодження план проведення робіт із його підіймання та демонтажу. Проте у зв'язку зі спалахом коронавірусу виконання формальностей дещо ускладнено. Таку відповідь власники судна надіслали на адресу генпрокурора Ірини Венедиктової, яка напередодні взяла справу під особистий контроль. Генпрокурор у свою чергу висловила сподівання, що обіцянку виконають оперативно, і наголосила, що всі процедури мають відбуватися з дотриманням екологічних норм. Нагадаємо, судно «Делфі» зазнало аварії на Одеському узбережжі під час шторму 22 листопада минулого року. Наразі за цим фактом триває досудове розслідування у кримінальному провадженні щодо порушення правил безпеки руху або експлуатації водного транспорту. Власник танкеру мав прибрати його з акваторії Одеського морського порту до кінця березня. У мерії ж вже готують додаткові заходи безпеки на пляжі. Курортний сезон планують зустрічати з «Делфі» на Міленії.